Дивіться, який гарний букет. Що подарував Богдан мені на Різдво? Морквенс. Романтична погода. Говоріть до мене, звертайтеся, Олеся Володимирівна. Пані Презес. Мене 2 рази залишали в підготовчій групі. Ось вона. Яка вона красива, я прям не можу нею налюбуватися. Нещодавно був фінал Холостяка. Я купила собі окуляри. Насолоджуюся кожним днем, кожною хвилинкою. Так красивий ангелочок. Приїхали за хлібчиком. Салатас олів'єтус. Усім привіт! Сьогодні буде дуже простий, теплий сімейний влог. Тож ласкаво просимо у наше життя. Так, Богдан купує полуничку. Ось вона. Дивіться, вона опускається на такому ліфті. І Богдан її забирає. Ми взагалі сюди приїхали за хлібчиком, але хлібчик вже розібрали в автоматах, тому нам прийшлося купити полуничку. Але хоча б полуничку купили, в автоматах це не очікували. Ну, хлібчика вже немає. До речі, він в цих автоматах дуже свіженький, завжди смачненький. Шкода, що нема, ну нічого, будемо без хлібчика. Вау. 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 Я тут так лежу, щось відпочиваю, на дивані чую, щось цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок. Думаю, що це таке за звук, ну що коники на вулиці. Така виглядаю і таке, карета поїхала, люди відпочивають. Мило було, бачите, так помаленьку, не женуть конячок. Зараз вам покажу робочий процес, у мене тут готовка йде. І я закинула отакі макарончики біоспагетті. Ось такі вони. Темні, дуже тверді. І я люблю такі альденте, тому я їх буду варити десь хвилинок, отак як тут написано, 8-9 хвилин. Добре, це діло ми накриваємо, трошечки зменшуємо. Окей, тут в мене там готується курочка. Ну, я не знаю, чи я буду їсти курочку. І я думаю, що я буду їсти до макаронів творог. Вже така заплакана. Але в мене була тренування, я прийняла душ. Через то такий причесон у мене хаотичний. Що я хотіла сказати? Я буду їсти з творогом, тому що я не дуже люблю м'ясо, якщо чесно. Я себе іноді заставляю там з'їсти шматочок, але щоб прям я так аж отримала задоволення від м'яса, то ні. Ми вчора були у польському магазині і я купила зараз, навіть вам покажу, що в холодильнику у нас. У нас в холодильнику не густо, бачите, тут творог, і я люблю такий сирок купляти. Називається cottage cheese. Ну, і такий, як то сільський, він такий кисломолочний. Мені подобаються йогурти грецькі. От такий творожок ми вчора купили в польському магазині. А в бельгійських, до речі, я не можу знайти. Не продається творог, ви розумієте? Дуже важко знайти. Тут Богдан любить різні, дивіться, тут йогурти, якісь пундики. Я таке не люблю, я таке не їм. Тут у нас сирочок, коко одне лежить, бекон. Я ще собі купила таку колбаску з такими ведмедиками. Варена колбаска, да. І тут ще один запакований бекон. Він такий напівготовий, його тільки кидаєш і підсмажуєш. Він вже приготований. Не дуже здорова штука, але, наприклад, до яєчні зранку. Тут Богдан купив майонез, я це не одобрюю. У нас тут огурчик ще лежить на салатик, олівочки. Я люблю олівки, обожнюю. Це Богданове варення. Я варення не люблю. Тут у нас ще є отакий вже варений бурак. Не можу знайти сирого буряка в магазині. Наприклад, в Лідлові тут не продається, тільки вже зварений. Тому... Але це дуже зручно, просто вже береш і нарізаєш. Помідорки черрі, Богдан захотів капусту, то я чекаю, буде він робити сам цей салат з капусти. Томатна паста. Завжди. Тут у мене овочі. Кабачок, авокадо. До речі, треба його з'їсти, бо воно вже м'яке.
Да. Ще один огірок, паприка, морковочка. Ну, а тут фета, парміджано про запас, вівсяне молоко моє улюблене, тут Богданове вінішко, яке для нього брат Артур. Передав Артурові привіт. Тут соус, гранатовий, соєвий соус. Мої каплі для вушка було, бо в мене воно якесь закладене було. Ще, це вже відкрита пачка пармезану. Бачите, в мене є пармезан, типу такий стертий в порошочок, а також є пармезан такими шматочками. І оцей пармезан з шматочками, він набагато смачніший, він такий інтенсивніший. Ну і взагалі більші кусочки, краще набагато. У мене пармезан є завжди. Я намагаюся завжди його купувати. Ви бачите, про запас в мене 3 пачечки, одна почата і 2 ще не початі. І я пармезан обожнюю і додаю його до всього, до салатів, до страв, які я готую. Він мені покращує смак набагато. Пармезан – це моя любов. Я обожнюю пармезан. Обожнюю просто. Активія ми купили цілу пачку, але воно мені не подобається. Воно зі смаком полуниці, воно для мене засолодке. Ні, більше такого купляти ми не будемо. Ну і тут така а-ля міні-аптечка. От такий в нас холодильник. Як ви бачите, в нас абсолютно немає морозилки. От така в нас квартира без морозилки. Тому навіть не можна морожену купити. Але я його і не дуже люблю, тому для мене це абсолютно не є проблема. Але, наприклад, для Богдана це є проблема, тому що він любить морозиво, любить всякі такі штучки. Ну, і виходить, він їх не їсть, то, можливо, я думаю, це для нього також плюсом. Бо так би накуповував, ціла морозилка була б того морозива. А так нема де його сохраняти. Тому ми його і не купуємо. До речі, ми, як знімали цю квартиру, тут також не було ні пральної машинки, ні сушильної машинки. Тобто нам це все довелося купувати самому. Ну, але ця квартира абсолютно нова. Ми перші, хто її винаймує. Це великий плюс. Але ось були такі нюанси. Курочку я запікаю без жодної краплини олії. Просто додаю соєвий соус. Також можна додати йогурт за бажанням, але я цей раз не додавала. Перець і паприку. І це все. Більше я нічого не додаю. Тому що солі вже не потрібно, якщо ви додаєте соєвий соус, бо він і так соляний. Вона запікається при 200 градусах десь 45 хвилин. Ось така в мене вийшла. Я її трошки перетримала, тому вона так, можливо, підпеклась, але всередині вона не буде суха. Давайте подивимося. Бачите, вона м'ягенька, дуже м'яко відділяється. Таке м'яско. Білочок. Це фіт-курочка. Я думаю, що це чоловіча робота така робити, бо це дуже фізично важко. Салатес олів'єтес. Ні, олівітес ні. Ми не їмо такого. Хоча люди бачили, що ти купив майонез, Богдан. Майонезес? Майонез. Кай, це буде просто сільський салат. Сільське. Капуста. Морквенс. От Богдан вже тут натер капусточку. Тут вже морквиночка, майже дотерта. Богдан сам як морквинка. Подивіться, він в таких Ратуза. шортиках, теж морквяного кольору. Дуже вам личить, Богдан. What? Дуже вам личить. Богдан тут знущається над салаткою. Я не знаю, чи я буду такий салат їсти, Богдан. Це ти для себе робиш. Я таке не дуже люблю. Тим більше ти так все руками вже перелапав. Чому ти не купила синю капусту? Богдан, капуста – це твоя відповідальність, бо ти її їсиш. Тому так. Ти що, не знаєш правил дому? Я їх не підписувала. А їх не треба підписувати. Ці правила домовидумані були тобою. Да. Підписані тобою. Да. Мене вони не цікавлять. І ні, Богдан, вони тебе стосуються, бо коли ти взяв мене в жони, то ці правила перейшли автоматично. Твій підпис був в ЗАГСі під цими правилами. Да, Богдан, да. А це такою чудесною в лапках погодою ми їдемо до моєї родини. Тобто все по стандарту, як завжди.
романтична погода в нас. Богдан, а як тобі їхати в таку погоду? Чудесно, я просто насолоджуюсь від цього. В лапках. Ми тут слухаємо пісні Imagine Dragons собі, ще не можемо відійти від концерту, співаємо. Нас тут весело. Да, Богдан? Їдемо. Ти покажеш нам свою золоту печатку, ти в кольцах весь. І на другій руці кольцо, бачите? Обручка. Ми так не носимо з Богданом. Ні він, ні я не носимо обручки, тому що мені якось незвично, мені якось не дуже зручно, не люблю їх носити. Хоча мені вона дуже подобається. Бачите, в нас американський стайл. Вона така делікатна. До речі, мого розміру в ювелірному магазині не було, і потрібно було замовити і чекати на мій розмір, тому що він дуже малесенький. Бачите, в мене дуже такі довгі пальці і тонесенькі. Ідеальні для фортепіано, для скрипки. А вам носик лобак уже. А, і все мовчимо. Я, до речі, грала на скрипці. Я ходила в музичну школу, але я її не закінчила. Я ходила заради свого задоволення, тому що мені дуже подобалося скрипка. Я хотіла на ній навчитися грати. І такий цікавий факт, мене 2 рази залишали в підготовчій групі. Тобто не переводили, тому що я відмовилася ходити на сольфеджіо. Мені не подобалось на сольфеджіо ходити. Мені просто подобалось грати. У мене не було мети закінчити музичну школу. Потім я ходила, звичайно, на сольфеджіо, пам'ятаю, воно мені якесь таке нудне було. До того ж, всі в групі грали на фортепіано і треба було писати музичні диктанти. Це коли викладачка грала на фортепіано і ти мала записати по нотах, які ноти вона там грала, на слух. Сприймаючи. Звісно, мені як скрипачці трохи це було незвично, але я якось вгадувала, трошки щось той слух маю, що хорошо попадала. В принципі, непогані в мене ті диктанти були. Ті моя викладачка пішла у декрет, прийшла інша, і мені вже якось не таке задоволення було ходити. Хоча вона теж, здається, була добра, але Інга Анатолівна, я пам'ятаю, але вона була найкраща, Інга Анатолівна, і коли вона пішла, мені якось вже не так хотілося ходити. Все-таки від викладача багато що залежить. До речі, в мене були приписані, я раз в тиждень і ходила на уроки фортепіано також, але я їх не любила, і я їх досить часто пропускала, якось мені не хотілося, але я ходила на фортепіано, тому що це допомагало розробляти мої пальчики. Я, до речі, можу на фортепіано заграти, але мені потрібно розібратися по нотах, я так повільно, але заграю. Не так прям швидко. А на скрипці, чи я зараз заграю? Напевно, що і не заграю, треба все сповнити, я нічого не пам'ятаю. Це було дуже-дуже давно. Богдан, а скажи мені, ти ж теж у нас ходив в музичну школу, чи ти брав уроки? Розкажи нам. На гітару. На гітару. І скільки ти ходив? Аж 1 рік. І в тебе теж були сольфеджіо? Звісно, це обов'язково. Бо якщо ти не будеш ходити... Боже мій! Бо якщо ти не будеш ходити, то тебе не переведуть. І так, у нас тут апероль. Богдан вже все підготовив, він сьогодні був барменом. Тетя Алла. Її величність валіде. Бабуся вже чекає на аперольчик. Все. П'ємо. Cheers! Красиві квіти. Мої улюблені, до речі. Це ми подарили. Апероль. Not bad, Богдан. Дивіться, ми вже приїхали. Сьогодні вже другий день наш. Бо вчора ми ввечері приїхали, в нас була вечеря, я нічого не знімала. Сьогодні багато різних справ в мене, але ми ще сьогодні були в торговому центрі. Богдан купив собі кросовки, такі як в мене кросівки. Тепер він буде теж такий Козочкін з таким копитцем. І ще я купила собі окуляри. Це не від того, що в мене поганий зір, слава Богу. Це просто для роботи за комп'ютером, а я багато працюю за комп'ютером. Такі окуляри. Вони навіть мають бути такі. Як вам? Зразу я така серйозніша людина, зразу так директорша Олеся. Говоріть до мене, звертайтеся, Олеся Володимирівна. Пані Презес. Пані Презес, да. Я хотіла чисто чорні, але, на жаль, чисто чорних не було. А це такі, як то, вони так переливаються, навіть ці окуляри, вам, напевно, не видно, але вони такі, як то Блакитні. темно-синього такого кольору. А по-польськи темно-синій колір буде, знаєте як? Гранатовий. Ви могли подумати, що гранатовий це буде щось таке, як гранатовий, червоний. Ну ні, це темно-синій колір. Да.
Ось такі окуляри. І, до речі, ці окуляри коштують тільки, скільки? 59? 59 злотих. 59 злотих. Бо якщо б я хотіла б вибрати якусь оправу фірмову, бо це не фірмова. Я звикла, я не знаю, якийсь тут Монтанс, написано, ну, коротше, фірма. Нічого такого. Ну, це якась швейцарська фірма, я так розумію. Бачите, бо плюсик такий швейцарський. Бо якби я хотіла якісь фірмові, і плюс ще таке спеціальне оце скло, яке захищає від цього ультрасинього, ультраголубого випромінювання від екранів, то це б коштувало мінімум, вона казала, скільки? Від 650 злотих. Таке. Ну і звісно, це тільки скло, плюс оправа. А ці коштують лише 59 злотих. Чому така ціна? Тому що це дуже мала обмежена кількість моделів, наприклад, 3 моделі, що їм привезли зі складу, і їм час від часу привозять там декілька штук. Таких, і в них в наявності є, отакі готові. І в мене ніколи не були, я ж не то, що в них буду там ходити постійно чи ще. Мені для роботи за комп'ютером, боже, ну це цілком... Але ти відчуваєш? Воно таке більше жовтіше робить. Легко жовтіше. Чи знаєте, це таке відчуття, як вмикаєш на телефоні режим читання вечірнього. Робиться екран такий легко жовтуватий, з таким заспокійливим ефектом, для очей набагато легше. Оце ось щось типу такого легкого ефекту. А вони не зручні на тебе? Та зручні, мене не жмуть. Я довольна, тому що я розраховувала, що це буде коштувати цілу фортуну, так сказати, бо я вже декілька разів заходила, питалася за такі окуляри, за таке скло, і мені казали, там 600, 800, ну і вище, це залежить, яку ти оправу ще собі вибереш. А тут я заходжу, вона каже, є 2 варіанти, ви можете вибрати якісь з наших моделів, які вже є готові, 59 злотих, або ми будемо замовляти, будемо робити, ну це тоді буде коштувати. Я така, та кажу, що там, я оці беру вже, пакуйте. Як вам? Мені дуже подобається, я вже сьогодні працювала в цих окулярах, дуже зручно. Дуже гарно. Дивіться, який гарний букет. Це мені подарував Богдан. І, до речі, це пальтішко також мені подарував Богдан. Приказати, що в мене день народження чи ні? Тому що в мене день народження. Олесі, усміхнись. Давай. Богдан, квіточки. Богдан для себе замовив піцу капрічосу. А ось в мене була неймовірно смачна піца з баклажаном і буратою. Найсмачніша піца ever. Це ми вже приїхали додому. Ми так класно повечеряли в одному з наших улюблених ресторанчиків в Антверпені італійської кухні. Там дуже смачна піца. Поїли, гарно провели час, прогулялися в Антверпені і вже приїхали додому. Також я не доїла свою піцу і взяла її з собою, потім ще буду нею вечеряти. Сьогодні вийшли нові серії нового сезону Stranger Things, так що треба дивитися. Я б не сказала, що я такий великий фанат цього серіалу, ні, але він дуже популярний зараз. Просто я вже дивилась попередні сезони і, відповідно, мені вже просто цікаво, чим воно там закінчиться. Хочу показати вам, як ми прикрасили нашу квартиру до Різдва. Така у нас гірлянда тут. Це я. І наша гордість, наша ялинка. Дуже велика. Дивіться, вона красива, який в нас тут так красивий ангелочок. Ця іграшка дуже класна, мені подарувала тетя Алла її. Я ще обожнюю ось цю іграшку. Вона така новорічна, так класно дзинькає. Також у нас є такий оленик. І така вона дуже велика, аж до самої гори. Це найбільша ялинка, яка в мене була за все життя моє. Богдан її купив. Це була жива ялинка, вона у нас там стоїть у водичці. У нас така підставка, і туди заливається вода.
Богдан її сам обрав, сам приніс додому. Я трошки була шокована, скільки вона коштувала. Богдан дав за неї 85 євро. Це, дуже дорого. Якби я знала, що він віддасть стільки за живу ялинку, я б сказала, її не купувати. Треба бути більш еко-френдлі, краще купити одну штучну ялинку собі і прикрашати кожного року, ніж такі живі ялинки, але їх спеціально для цього вирощують на таких фермах, тому догляд за ними також багато коштує, відповідно, через те така і ціна. Але взагалі я вам хочу сказати, що все моє життя у нас була вдома тільки штучна ялинка. А коли ми почали з Богданом жити разом, що ми почали купувати живу ялинку. І мені так завжди її хотілося, щоб вдома ось так був цей запах, і що вона така жива. Тому що в мене ніколи такої ялинки вдома не було. Ось так виходить. Але вона просто чудова, я не можу нею налюбуватися. Обожнюю її. Того року ми взагалі ніякої не мали, а ось цього року в нас ось така величезна, але яка вона красива, я прям не можу нею налюбуватися. Також свій великий букет, який мені подарував Богдан, я розділила його на 2 менших букети, тому що в мене навіть вдома такої немає ж вази, щоб поставити такий великий букет, а якесь відро брати буде не дуже так красиво, тому я розділила це на 2 букети і зараз покажу, які вони в мене вийшли, дуже красиві. Дивіться, який він класний. Чудовий. Ось така вазочка в мене, це раз. А другий букет в мене стоїть ось тут. Дивіться, який він чудовий! Красота! Тепер він буде і тут нам очі любувати цей букет. А як він пахне! Шкода, що камера не може передати цих ароматів, тому що вони пахнуть, ці квіти. Просто неймовірно. Я до вас вийшла з такою трояндою. Тому що нещодавно був фінал Холостяка. Хто дивився, обов'язково пишіть у коментарях, за кого ви вболівали і чи ви задоволені ви вибором Тараса, що він вибрав Надін. Я особисто вболівала за Настю. Тому я була розчарована. Пишіть, що ви думаєте. Чи взагалі, чи ви вірили в це реаліті-шоу, чи ви думаєте, що це все була постанова, і насправді Тарас зустрічався весь свій час зі своєю бившою дівчиною, попередньою дівчиною Світланою. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Які ж подарунки ми подарували один одному з Богданом на Різдво, а вони такі дуже цікавенькі. І так, що подарував Богдан мені на Різдво? Це Tom Ford Vanilla Sex. Цей парфум, коли його перший раз послухала, він мені дуже сподобався. Я вже говорила колись, я не могла знайти парфум, який мені подобається. І в мене взагалі ніяких парфумів і не було до цього часу. А потім одного разу я послухала цей парфум, і він мені так сподобався. І Богдан почув і подарував мені. Я вже декілька днів ним користуюся, і він мені ще не надоїв. Тож, давайте я вам покажу, як виглядають вони. Ось так виглядає ця баночка. І це такий солодкий запах ванілі, але в той час такий ніжний і такий, як ванільний цукор. От він мені нагадує цей запах, але як то з такою димкою. Дуже мені подобається, надзвичайно подобається, і я поки насолоджуюся кожним днем, кожною хвилинкою, коли я ношу цей парфум. А тепер я вам хочу показати, що ж я подарувала Богданові. Я подарувала Богданові Tom Ford, тільки табако ваніла. Взагалі це парфуми унісекс, я також ними можу користуватись, але, наприклад, мені більше подобаються оці ванільні чисто. Богданові також дуже сподобався саме цей запах, і я йому його подарувала. Ось такі в нас майже однакові подарунки вийшли. Ось так воно виглядає. Давайте ж їх послухаємо. Тут чується табачний такий аромат з ваніллю. Дуже цікавий такий аромат. Мені також надзвичайно подобається. Богдан, тобі подобається твій новий аромат? Да.
Так що в Богдана, звісно, цей вибір духів побільше, тому що я йому дарувала. Це вже третій парфум, який я йому дарую. І Богдан любить парфуми, він ними постійно пшикається. Хай пшикається собі на здоров'я. В нього тепер буде вибір, аж 3 парфуми. Один Dior Sauvage, я йому подарувала ось такий. Другий Black Afghano ось такий. І третій, ось вже новий аромат в нього, Табако Ваніла. Ось такі подаруночки один одному ми подарували на Різдво. Скоро вже буде Новий рік. Цей влог вже вийде у новому році. Я не знаю, чи ви помітили чи ні, але в мене такий цей влог вийшов в мікс, тому що я його змонтувала з шматочків, які я ще знімала влітку. І поєднала вже з новими, тому що мені хотілося привітати вас з Новим роком, щоб ми з вами спілкувалися в більш такому актуальному часі. Але якось і хочеться викласти і ті матеріали, які я вже знімала раніше. В мене їх дуже багато, я не встигаю їх всіх помонтувати, але я буду старатися, щоб якнайшвидше вирівняти їх, і вже ми будемо з вами йти, так би мовити, в реальному часі. Буду дуже-дуже старатися. Тож, друзі, я вітаю вас з минувшим Різдвом, з Новим роком і бажаю, щоб цей Новий рік був в рази кращий, щоб він приніс багато вам щастя, радості, миру, тепла, багато енергії, подорожей та нових вражень. Я дуже вам дякую, що ви дивитеся мене, що ви мене підтримуєте. Мені це надзвичайно цінно. Я бажаю, щоб усі ваші заповітні мрії здійснилися, та як завжди вам усього що найкращого. Побачимося з вами вже у нових моїх відео. Дякую! Пока-пока-пока!